Президент тоже поздравил всех с медреформой. По словам главы государства, закон гарантирует качественные медицинские услуги для сельских жителей, а сельским врачам повышенную зарплату. Петр Порошенко заверил, что в бюджете на это предусмотрено 4 миллиарда гривен. Вітаю з цим важливим результатом на шляху реформ, який поєднаний з реформою освіти. Мій законопроект про сільську медицину, про телемедицину. Я би хотів, щоб всі ті зусилля, які ми робили для того, щоб пояснити суспільству важливість медичної реформи, зараз так само були спрямовані на пояснення при підготовці до другого читання цього законопроекту.